Шановні майстри, до вашої уваги, як на мене, дуже цікава, потужна монтажна пила по металу від торгової компанії Bosch. Ця пила випускається вже більше з 6 років. А у Bosch, якщо багато років щось випускається, значить вона користується попитом. Бо якщо воно не йде якось не так, вони відразу його знімають і замінюють іншим інструментом. Я зараз, з своєї точки зору, пройдусь по ній, тому що я займався прокатом, поки не було перевірок в Україні Держпраці. Зараз я прокат електроінструменту покинув і не рекомендую працювати іншим, тому що зараз небезпечно працювати в Україні. Так ось, почну з головного. Вона мені подобається. Для чого вона призначена? Дивіться. Деякі майстри, які ріжуть метал, їх не задовільняє якість різу за допомогою абразивних кругів. І тому вони думають, а чим же треба замінити, як зробити чистий різ. Якщо взяти звичайну торцовку, то вона, у неї оберти там біля 5-4,5 мінімально тисяч обертів. А диски, які застосовуються для метала, вони мають працювати на обертах до 2000, краще ще менше. Тому ця пила має два самих головних показника. Перший показник – потужність у неї 2000 Вт і кількість обертів, ось тут можна почитати, і кількість обертів – 1600 обертів на хвилину. Як на мене, це ідеальні показники для різу металу за допомогою дисків. До речі, відразу розповім про диск. Повірте, у мене було багато торцовок в прокаті. Так ось, у мене всі торцовки, на всіх торцовках стояли диски італійського виробництва. Навіть Bosch китайський виробництво, він, скажімо так, це гроші на вітер. Ці диски у мене служили роками, і вони не тупилися. А диски, які китайські, їх треба постійно було віддавати на заточку, щоб вони різали. Це досить дорогий диск. Але це якісний диск для металу. Перше. Наступне. В принципі, що хочу сказати, вона дуже проста. Чим простіше інструмент, тим він надійніший. Подивіться, у неї всі вироби, от, наприклад, фіксація. Бачите, фіксація. Тут нема чому ламатися, просто залізяка. Але вона виконує свою роботу. Тут немає ніякого запобіжника на включення. Але є фіксатор, який дозволяє, щоб ви не поранили руку. Немає у мене претензій. Кожух, дивіться, кожух цільний. Він не, як у торцовок, вони пластикові, там з прозорого пластикова. Тут алюміній і доволі товстий алюміній. Дуже проста система. Немає у мене претензій. Наступне рішення. Є швидке зажим заготовки швидкий. Якщо ви так відкидаєте, швидко зажимається. Закидаєте, ви можете підкручувати, наприклад. Зараз покажу, підкрутили. І зажимаєте, воно зажалося. Як на мене, просто фантастично, просто це робиться. Кут. Звісно, вона не нахиляється, але ви можете заготовку, міняти положення заготовки і її фіксувати. Також все просто, зручно, нема чому ламатися, глобально нема чому ламатися. Ось де показує кут, різні кути від 0 до 45. Все просто і зрозуміло, навіть можна відкалібрувати трошки. Є боковий упор, який також дуже просто фіксується. Гляньте, які прості рішення. Просто болт впирається в шток і тим самим зажимає. Молодці! Чим простіше, тим краще. Наступне рішення. Дивіться, ось є місце, тут працює диск, і сюди летять залізо, яке розрізане. Ви можете його звільняти, виймати. Також дуже просте і надійне рішення. Так, наступне. З чим майстри стикаються? Подивіться, який кабель. Кабель, гума товста, м'яка, коли ви включаєте. Є плавний пуск, і це дуже добре.
є плавний пуск. Що ще? Є ручка для переносу. Я хоч і не рекомендую переносити за цю ручку, краще брати, бо в мене в торцовках був випадок, що ця ручка, хоч вона і призначена, зламалась. Хочу звернути увагу на як швидко замінювати диск, бо це дуже важливо. Дивіться, ну зараз я хоч і перший раз, але ж я завжди показую те, що навіть і не вмію. Да, ну така робота. Виводите його в максимальне положення, відкручуєте два оберта цей болт і десь 6 обертів викручуєте цей болт. Він має вийти з цієї загугуліни. І тоді ви можете відкинути, і у вас є доступ до шестигранничка для того, щоб відкрутити шайбочку. Бачите, тут також десь приблизно 6-мм товсті фланці, які зажимають диск. Фіксація відбувається двигуна з цієї сторони, також все зручно і зрозуміло. В комплекті є ось такий ключ, і шестигранник, і викрутка, який збоку вставляється, він не втратиться, і ви можете в будь-який час замінити інструмент, ну, витратний диск. Ще один нюанс. Хоч у неї алюмінієва основа, але вона важить 20 кг. Але вага для таких монтажних плит, пил, дуже важливо. Чому важливо? Тому що, щоб вони не перевертали, щоб їх не перевертало. Тому деякі, ну я ж у мене була монтажна пила, тому деякі китайські монтажні пили треба було кріпити до якоїсь основи, щоб вона не ходила ходором. Тут же, як на мене, фантастично все зроблено. Зараз я переверну і покажу, як там, скільки ребер жорсткості. Але тут є ще така фішка, яка допомагає майстру. Подивіться, це лазер. Тут є лазер, який висвічує там, де проходить зону різу. І ніяких не треба ні акумуляторів, ні батареєк. Крім того, подивіться, який метал тут застосовується. Тут 5-мм метал. Тут 18 мм різьба. Все зроблено з запасом надійно. Виключаємо. Так. Фіксація зроблена з самого. Подивіться сюди, ось тут є фіксатор, який фіксується. Ну от фіксатор якраз мені, ну, і не подобається, тому що він маленький, тоненький, ну, хоч він і залізний, ну, можливо, якщо буде рука в мастилі, то буде складно витягнути. Буває таке. Але це не то, що недолік. Подивіться, тут стоять шайбочки мідні, бачите? Ну, все зроблено пристойно. Так, перевертаємо. Цікаво ж подивитися. Бачите, скільки ребер жорсткості. Є багато таких гумових ніжок, які не дозволять, щоб вона рухалась. Тому, якщо вам треба чистий різ по металу, як на мене, цей інструмент відповідає ціні і якості. Звертайтесь, але саме головне, пам'ятайте, якщо ти не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з України. Слава Україні!